З початком осені зазвичай гривня починає знецінюватися на валютному ринку у порівнянні з весняно-літнім періодом, розповідають експерти. На це, зокрема, впливає початок ділової активності та умови, поставлені Європейським банком. Однак у цьому сезоні ситуація дещо краща, ніж минулоріч, і гривня більш-менш стабільна, кажуть представники банку. Від 26,50 до 28 це не є в відсотковому співвідношенні якісь великі коливання, але тим не менше на вересень так виглядає, що десь діапазон цього коливання по гривні буде менше. Тобто 26,5-26,7 і десь не більше 27,3-27,5. Ціни на паливо зараз теж збалансовані і коливання наразі мінімальні. Однак це знову ж таки може змінитись з огляду на цифри, які встановлюватиме міжнародний ринок. Слід очікувати традиційне здорожчання комунальних послуг на початок опалювального сезону. Об'єктивно буде мати ситуацію здорожчання так, паливних ресурсів. Ну і плюс тут ще може бути ризик такий, що якщо почнуться проблеми з платежами, та частина населення не зможе оплачувати, почнеться заборгованість, тоді автоматично буде мати ситуацію, що ціна може бути ще швидше, тому що треба буде перекладати вартість на тих, хто може платити. Дії влади щодо покращення економічного стану в країні експерти описують просто. Нове – це добре забути старе. Бо замість створення гідних умов для конкуренції на ринку праці і інших методів, що вже показали себе дієвими у європейських країнах, влада й досі використовує економічну систему, що притаманна пострадянському часу, додають експерти. Це і створює відповідні наслідки. Якщо ми будемо говорити про так званих широкі верстви населення, так, або тих, кого ми називаємо, політики називають електоратом, так, а ми називаємо пересічними громадянами, зрозуміло, що загалом для них ситуація буде ускладнюватися. Якщо ми будемо казати для людей самозайнятих, для бізнесу, то вона десь лишатиметься незмінною, тому що ці люди в тих рукових умовах навчили вже самі виживати. Також фахівці додають, незважаючи на те, що зараз ситуація залишається більш-менш стабільною, та все ж на кінець цього року наслідки інфляції будуть таки відчутними. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда.ТУ», Львів.